Buongiorno ragazzi, це моя поїздка в гори Альпи. Це було близько. Заглох мотоцикл. Так, телефон перегрівся, зашибісь. А так як їдеш, то 38 градусів. 38 градусів як їдеш, нормально. Одна. Друга. Зараз як заведе до когось до хати, це буде epic fail. Просто подивіться на це зображення. Хорошій тільки. Ой, бляха. Фух. Чи не пішов туди вниз? У мене мотор закипів. Та-да-да-да, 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 та-да-да-да. Та-да-да-да-да-да-да.